Противником Кревської унії і був князь Сведригайло, який прийшов до влади у Великому князівстві Литовському у 1430 році. Так, він розпочав активну боротьбу з поляками, які вступили на території Галицько-Волинського князівства у 1430 році. А наступного року поляки вже захопили Кам'янець та Володимир. Вдалося полякам і взяти в облогу місто Луцьк. Тоді князь Сведригайло пішов на підписання договору між Польщею та Литвою. За умовами цього договору Західне Поділля відійшло до Польщі, а Волинь лишилася у володінні Великого князівства Литовського.